Головною темою тижня, що минає, стало питання здорожчання вартості проїзду. Зараз пасажири сплачують перевізникам 8 гривень, а не 6. Чи готові нікопольці та гості міста платити по 8 гривень? Далі у сюжеті. Зростання вартості проїзду перевізники мотивують зміною умов виробничої діяльності та зростанням цін на паливно-мастильні матеріали. Думки містян категорично розділилися. Одні готові платити по 8 гривень, інші вважають таку суму за великою. Дуже дорого для пенсіонера. От ми приїхали, у нас не працює збіркаса. Не знаю, по яким причинам, і сказали, працювати не буде. Приїхали отримати пенсію. От я 16 проїхала з ним, і назад 16, 32 гривні. При мінімальній пенсії. Дорого. Раніше ми їздили при совєтах по 5 копійок. О. А зараз при демократах їздимо по 8 гривень. О. Це ненормально для пенсіонера з мінімальної пенсії. Я думаю, це зв'язано з топливом. Якщо б був бензин або соляра, ну, дешевле, то і проїзд можна було поставити дешевле. Це багато для Нікополя. Однозначно. При таких расстояниях, ну. При таких автобусах. И автобусах. При таких автобусах старых, разбитых, даже не убитые автобусы. Из города в город, с конца в конец, максимум 15 километров. И что, за это 8 гривен положили? Сравните с Днепропетровском, тоже 8 гривен. Я думаю, что это нормальная цена. Вы готовы платить 8 гривен? Но нас же не спрашивают, готовы мы или нет. Но с учетом того, что все дорожает, я думаю, что да. Спасибо. Нагадаємо, що останнє подорожчання вартості проїзду у громадському транспорті було 3 роки тому.